Харків'янин Михайло Окулунц зустрічав на Гоптівці родичів. Вони мали приїхати на весілля аж із Хабаровська. Пропустили всіх, окрім брата Михайла, йому 48 років. Чоловік каже, сподівався, що звичайного запрошення вистачить, але через посилену перевірку братові довелось вертатися назад. Я так зрозумів, що це наслідки введення воєнного положення. У брата вашего 48-летнего были какие-то документы, подтверждающие? Пригласительные есть с моей стороны, что я его приглашаю полностью. Ну, стандартная форма, как было до этой ситуации. Но тем не менее, все равно не было. А как они аргументировали? Да, что прикордон? Аргументировали указ президента и все. Там площадь, говорит, вы что, говорит, там никакие уговоры не поддаются. А, еще разрешается, если у человека есть вид на жительство украинское или телеграмма о смерти близкого. Незважаючи на заборону, яку запровадили через воєнний стан, в Україну іноземців чоловіків пускатимуть у разі наявності дипломатичного статусу або документів, які дозволяють проживати в Україні, та з так званою гуманітарною метою. Ми вивчаємо більш ретельно документи, які дані громадяни надають на паспортний контроль, щоб підтвердити або не підтвердити мету поїздки. Тобто особи, які слідують з гуманітарною метою поїздки, це, наприклад, похорон, це, наприклад, лікування. Якщо вони надають нам, наприклад, якщо людина слідує на лікування, вона повинна надати запрошення від клініки зі всіма атрибутами. Тобто це і контакти клініки, це і лікар, до якого людина їде, це і довідка з лікарняного закладу з країни, з якої вона їде. Олег Пушкар – громадянин Росії в Харкові, в нього сім'я. Каже, про заборону прочитав в інтернеті, в нього є дозвольні документи, але все одно чоловік хвилюється. Я знаю, от я зараз спробую пройти. А ви русский? Ну, я... Гражданин России, имеющий постоянный вид на жительство в Украине. Я вам повезло. Ну, будем надеяться. Ну, просто что... Так оно будет, непонятно. У кожному окремому випадку всі рішення ухвалюються на контрольно-пропускних пунктах. Усе це може бути в індивідуальному порядку, наголосила Іванець. Сергій, який перетинає україно-російський кордон тричі на місяць, каже, бачив, як декільком чоловікам заборонили в'їзд. Але все це робилось коректно, жодних скандалів він не помітив. Граждане повинні в'їжджати на територію іншої країни, повинні знати законодавство. Якщо вони його не знають, їм все об'ясняють. Тут все коректно, все дуже культурно і все вежливо. Вообще никаких, вообще вы все видите, тишина, спокойно, нету никаких напряженностей, вообще ничего нет. Процедуру посиленої перевірки на кордонах при в'їзді в Україну прикордонники пояснили ще декількома причинами. Відтепер вони проводять інтерв'ю з людиною, аби виокремити тих, хто може їхати в Україну для дестабілізації ситуації. Також проводять додаткові перевірки за документами. Чи не відвідувала людина Крим чи окупований Донбас? Чи їздила вона раніше в Україні та чи не порушувала українське законодавство? Також на кордонах перевірятимуть по всіх наявних базах даних, зокрема Інтерполу. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».